Отже, друзі, всім привіт. Сьогодні таке відбулося, що три дні безкоштовно доступна сета курсу. Я дуже багато про неї чув, але ні разу в неї не грав. Тому я навіть не маю уявлення, що це за гра. Знаю, що це прям такий має бути прям доволі крутяцький автосимулятор. Але так як в мене немає руля, то буде, в нас буде такий перший фановий погляд на все це, ну, взагалі на графіку, на те, що можна подивитися в грі, і взагалі, як воно все відбувається. Давайте зараз перейдемо до налаштування гри, і там уже більш детально обговоримо зараз. Зараз ми перейшли, я знижу налаштування, тому що в мене комп'ютер не дуже такий прям хороший. Розумію, що дивитись все на низьких – це не так уж і добре, але просто мені хочеться хоча б подивитися, що це за гра, що вона з себе представляє, так помовити. Отже, так. Отже, ну що ж. Зараз, значить, стало трішки легше. Зараз подивимось, яке навантаження на процесор і підемо. Так, що в першу чергу хочеться сказати? В першу чергу хочеться сказати, що музичний супровід доволі таки приємний. Ця музика, яка грає на задньому фоні, доволі таки приємна. Добре, давайте тоді перейдемо. Давайте зайдемо в кар'єру відразу. Нова, звісно, кар'єра. Так, ну, звісно, вмкнути автоматично, руля нема, нічого нема, траєкторію, ну, давайте, нехай буде. Так, а що таке довжина? О, це, напевно, коротка, середня та довга. Ну, коротку давайте візьмемо. Так, ну, Lamborghini це. Bortolotti, Lamborghini factory driver and 2017 Blancpain GT Series champion. Welcome to the career mode of Assetto Corsa competizione. Це один з пілотів Lamborghini, який вітає нас у цій грі. І так ми будемо починати в молодіжній програмі Lamborghini. Цікаво. Так, спочатку їм треба впевнити, що ми можемо їздити на цій машині, це, тобто, якийсь тест буде попередньо. Вивести машину з піту нам потрібно і виїхати буде. І не вийти за зони траси. Це таке попереднє. Звісно, я дивився, є ці TrueMaster рулі, там взагалі круто, там прям. І самі зміни рулі не так, як у Logitech є. Я думаю, вони прям під цю гру і розроблялись. Взагалі, я думаю, що якщо взяти от реально саме такий TrueMaster руль, там коробку передач до нього, три педалі, то це такий прям симулятор має бути доволі хороший. І наскільки я пам'ятаю, то я читав, що траси в цій Assetto Corsa, вони прям один до одного, як реальні. Так. Так, нам кажуть, що ми стали учасниками тренувальної програми Lamborghini і команди Lamborghini. І у нас буде 10 хвилин тренування спочатку. Ну добре, як перейти далі. Поїхали. Green light, go, go, go. Welcome to the Lamborghini Youngster Program. Today you are given a seat in the Lamborghini program. Так, добре. Ну, добре, я зрозумів, так. Ще нам треба розібратися, як нам тут виїжджати. І що робити. Так, час пішов.
чекайте, щось тут взагалі не зрозуміло. Тут керування не так, як у всіх іграх. Потрібно з... так. А, це А. Ага, тут все зовсім змінено і все не так, як я звик до нього. Газ А, З. Так. Наліво, направо. Ну, трошки... Так, ні, давайте ми все-таки зробимо як... Як... стоп. Я роблю не те. Робимо так, як звично. Ми все одно граємо на клавіатурі. Так. Ну так, да, на клавіатурі ти тут не пограєш, тому що, бачите, руль прям крутиться дуже швидко. І... Да, ну нічого, ми зараз подивимося, що це таке, як воно виглядає. Взагалі, так, тут у нас є траєкторія вже, по якій нам краще їхати. Тут не так, як в Need for Speed нажимаєш на тормоз, на тормози. Тут схоже, як в реальному житті, все, не знаю. Відразу хочу сказати, що звук. Звук мотору, звук того, як працює мотор, і звук підвіски. Тут схоже на справжню. Все доволі цікаво. Але да. Ого. Я вже вийшла за трасу. А можна тут вихід змінити? Якось. О. Ой. Да, ну, взагалі цікава гра, але... Ой. Бачу, що мій комп'ютер її не дуже тягне. Але хоча б в цей тестовий період, в 3 дні, можна треба подивитися, що це таке, чим його їдять, як то кажуть, і чи варто його взагалі придбати. Але я вже бачу, чесно вам скажу, що гра на клавіатурі вже ось з перших хвилин, я скажу, що гра на клавіатурі — це не те, що потрібно тут, особливо, якщо ви звикли грати там від першого лиця, дивитись там. Позиція салону, від руля, то явно ні. Тут потрібен руль, це 100%. Хоча б, але хочу ще зауважити, що якщо руль тут брати, то тут має бути руль справжній з обертами на 360, на 900 градусів, на 900, перепрошую. Має бути якийсь Logitech від G25 до який там нові, там 923, наче новий, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Якісь такі треба брати. Три педалі, тобто три педалі, коробка передач або селекторна коробка передач, і такий для цього симулятор підійде. Але і комп'ютер, як я бачу, і комп'ютер теж треба значно краще, тому що в мене там ой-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 ой. Як я бачу, що які мене там, у мене 960, ні, ух ти ж, ого, так, у мене процесор i7-770, і відеокарта 1050T мобільна, я бачу, що її взагалі не вистачає під цю гру, можливо без стріму її вистачало б, але тут за стрімом її точно вже не вистачає. Так, ну я думаю, ми зараз спробуємо ці. Ух ти ж. Ну, тут треба, звісно, звикати до всього цього. Зазвичай, знаєте, в іграх, коли ти граєш цей автосимулятор, ти нажимаєш на тормоз, і вона гальмує так швидко, що... Ну, воно так швидко гримує, що тобі неважливо, коли ти там почнеш гримувати. Але тут я бачу в цій грі вже, що воно гальмує доволі не так, як у інших гонках, а як в реальному житті, як у автосимуляторах. Потрібно починати гримувати значно
значно наперед. О, перший раз ми пройшли цей поворот. На 10 балів, як кажуть. Яких 10? Ладно, на п'ятірочку з 10. Зараз. Головне на наступному відтормозитися завчасно. Так, ну що ж, починаємо тормозити. Мова. Так, так, так. І що ж нам вдасться зараз? Ой-ой-ой-ой, мене стреси не викинули. Трошки підгазовуємо на виході. Ой-ой-ой. Да. Ну, тут бачите, я відчуваю, що це справжній автосимулятор, і коли ти починаєш трішки нажимати на клавіатурі, воно зовсім не так передається в реальному житті. І всі ці ривки, вони якби дають про себе знати. Тому що якби був би руль, береш і доволі плавніше можеш керувати автомобілем. Тому що, ну, видно тут, як тут колеса повертаються, вони дергаються тут собі. Це не так, як має бути. Тобто так, це справжній автосимулятор. Що? Хочеться поміняти пісню, якщо хочеться в гоночки грати, то це потрібно брати Need for Speed якийсь там. І... Ой-ой-ой, ні, знову ми тут вийшли за зони траси. Ми тут ніяк не можемо. Ці 5 і 6 позиції ніяка. О, приїжджу. От дійсно, це про те, що я кажу, бачите, як я починаю натискати на поворот, він прям шмигає. Йоркаємо так, це не те, що потрібно її грати, отак, з видимо першого лиця, як не дуже приємно, коли цей руль постійно йоркається. Ну, що ж, протестуємо хоча б, дивимося, що це таке. Так, машина за нас справжня, я б сказав. Ну, я бачу, що тут дуже цікаво зроблено. Видно, яка резина, наскільки вона зношена, який тиск в якому колесі. Видно, скільки палива залишилось, наскільки кіл цього палива вистачить. Там, якщо ще звернути увагу, то справа знизу можна побачити, як сильно натискається на педаль газу або педаль гальма. Тобто, так, коли ти з рулем граєш, то це значно. Ти можеш чуть-чуть натиснути, чуть більше, чуть менше, трішки притормозити. Тому що тут я все натискаю, і він вже прям до максимуму. Але ви ж маєте розуміти, що якщо в реальному житті, наприклад, якщо ви, наприклад, в реальному житті натискаєте так сильно на гальма, то АБС може вмикатися і так далі. І, ну, що хочу сказати, навіть на, чесно кажучи, навіть на мінімалках, от, якщо зараз подивитися, в мене стоять всі самі тормози, що ти гальмують. Ні, ні разу ще не вдалося. Якщо подивитися, то навіть усе на мінімалках, то якість доволі така. Ну, я й навіть заглух. Ось Фанатек рекламують. Ось навіть тут в пів рекламують Фанатек. Фанатек, наскільки я пам'ятаю, це теж щось там зв'язане з автосимуляторами і так далі. Якісь обладнання. Мабуть, навіть в лінії, я не пам'ятаю точно. Але щось в цьому є. Ну,
Ой. Ну, знаєте, чесно кажучи, цікаво. Ого, він мене підрізав. То я їх там вдаряв, це він мене підрізав. Я навіть чистих рук ні разу не пройшов. Ну, от нема в мене не кращого круга, нічого нема, тому що я ні разу, кажуть, нормально навіть раз не прийшов. Ой. Так, ну що ж. Зараз подивимося, що далі воно буде писати. Ну, тут зрозуміло, що тут навик. Так. Ні, ми не будемо продовжувати. Я бачу, що в цьому немає сенсу. Давайте так. Що хотів би сказати про цю гру? На перший погляд, гра дуже цікава. Навіть на мінімалках графіка цікава, але в цю гру потрібно грати виключно з рулем. Так, можна якось намагатися грати на клавіатурі, але це взагалі не те. Взагалі тут нічого не відчуєш, нічого не зрозумієш, тому що це справжній автосимулятор. Як мінімум, можна спробувати на джойстику. Є ці джойстики від PlayStation, від Xbox, їх можна приєднувати до комп'ютера, якщо у вас нема консолі. Можна приєднувати джойстики, там теж, там хоч трохи, але вже... Можна якось регулювати силу надавлювання на клавіші, на джойстики. Це справжній автосимулятор. Це не просто там, як ми звикли, Need for Speed, а гоночки давайте поганяємо і все. Ні, це справжній автосимулятор, до якого потрібно підходити зовсім з іншого боку. Отже, я думаю, що колись до цієї гри все-таки вдасться повернутися, коли буде руль, коли буде значно кращий комп'ютер, тому що зараз з тим, що маю, це не вихід. Так, побалуватись, як то кажуть, побалуватись, подивитись. І, ну, все-таки добре, що є такі дні, коли можна безкоштовно качати гру, повну версію гри, і там нехай де навіть 3 дні, але подивитися. Дякуючи Steam, ми хоч подивилися, що то воно таке є. Отже, Assetto Corsa, дякуємо тобі, що ми тебе протестували, і ми повернемося до тебе в наступний час.